О, привіт. Їдеш з нами? Їдемо в школи. Сьогодні буде перший зимовий виїзд. На вулиці ще листопад, але сніг вже лежить. Ми вже плануємо заїхати на Парашку. Можливо, десь трошки покатаємося на лопаті. На вулиці мінус 3, тож буде більш зимова покатушка, ніж осіння. Трошки потестимо те, що ми обновили. Взяли на тести нарешті. Точніше, я купив собі і будемо тестувати 510 зимові саме. Це перший виїзд на топталках в гори після 4 років на контактах. Рукавиці Lynx взяв. Взяв рукавиці Race Pace. Трошки легші. Коротше кажучи, будемо тестувати зимовий одяг і зробимо для вас потім окремо кілька відео. Тож, поїхали! Into sorrow. Give me life, make my faith much stronger. Now my eyes are open. Though I feel I'm lost, I feel I'm lost. I'll find a way, I'll find a way. I'll find a way to you. Майже на вершині Параска чи Парашка, хто як називає. Сьогодні нас погода порадувала, дала порадіти тому, що нема ні вітру, ні опадів. Зранку, судячи з усього, був якийсь сніг, можливо, це якийсь туман посів і промерз. На жаль, згори нічого не видно, взагалі нічого просто. Це не перший виїзд взимку в гори. Зараз можете переглянути відео, яке знімав для команди Sarmatian Race Славсько Трофі організаторів. Оце відео поки що ніде не вийшло, а знімали ми на початку року ще взимку. Зараз почнемо спуск. От. Ну що, поїхали? Now my eyes are open.
О, ти знов тут. Як покатались? Подивились, що таке зимова покатушка. Нас, правда, погода підвела в кінці дня. Вирішила нам дати все ж таки осінь, навіть зими. Але від цього настрій не впав. Катання вдалося. Сколи нас потішило. Катайтесь. Таку погоду це ще більш атмосферно, і я думаю, що такі поїзди ви будете більше пам'ятати, ніж сонячні, літні, сухі дні. Just see redemption.